Підписати указ про припинення дружби з Росією вже у понеділок пообіцяв Петро Порошенко. Крім того, глава держави підпише закон про надання борцям за незалежність України у 20-му столітті статусу учасників бойових дій. Про це президент повідомив під час урочистостей з нагоди 150-річчя заснування товариства «Просвіта» у Львові. В припиненні нарешті дії договору про так звану дружбу з Росією. Відповідний закон я вніс до Верховної Ради, він також позавчора був проголосований і в понеділок мною буде підписаний. Ми з вами спільно розуміємо, що лише членство в Європейському Союзі та НАТО незворотно і остаточно гарантує нашу з вами незалежність від Росії. Але, на жаль, це чітко розуміють і наші вороги. І тому вони планують реванш на президентських і парламентських виборах. Для чого? Щоб заблокувати наш рух до Європи.